старому центрі Миколаєва розташований сакральний центр «Спаський». Він охоплює Спаський узвіз, район Сухого фонтану, яхт-клуб та територію біля центрального ринку. Але чому він вважається сакральним? Місце, де зливаються дві річки і створюють щось таке велике, ну, в даному випадку, як у нас Бузький лиман, воно вже є священним і сакральним за своїм територіальним визначенням. Плюс на цьому місці є Спаський пагорб, який найвищий. Його висота 53 метри над рівнем моря. Тобто стосовно всіх інших територій, які знаходяться на місці злиття, це найвища точка. Спаський пагорб знаходиться біля центрального ринку між вулицями Рюміна, Адмірала Макарова та Обсерваторною. Ми знаходимося на південній стороні пагорбу. Таємниче місце зустрічає нас огорожею з дивними рунічними знаками. Ходімо подивимось, що за нею. Тут розмістився Миколаївський обласний гідрометеоцентр, а ще з 1821 року функціонує морська обсерваторія, яка працює і досі. При закладанні ця місцина вже дивувала будівельників незвичними знахідками. Готувати котлован для побудови цієї обсерваторії були знайдені дуже цікаві моменти із дуже-дуже давніх епох. Це так званий період катакомбної культури, якщо ми беремо археологічні моменти. І для них була характерна наявність поховань з великою кількістю каменів, які створюють таке своєрідне коло, яке нагадує давній Стоунхендж. Виявляється, цю територію здавна використовували для невідомих ритуальних дій. Тому астрономічні спостереження звідси є продовженням прадавніх традицій. Неподалік бере свій початок всім відомий Спаський узвіз та Сухий фонтан. Мабуть, багато хто замислювався над цим суперечливим топонімом. Просто вона була проведена у вигляді водопроводу до будинку, де зараз знаходиться музей суднобудування флоту. На той час там проживали командири флоту, і тому більша частина води була проведена саме туди. Якщо рухатися далі, можна вийти до улюбленого місця відпочинку миколаївців – яхт-клубу. Раніше він мав назву «Спаськ». Ще Потьомкін бажав збудувати тут Спаський монастир, але ідея залишилась тільки на папері, а місто отримало нові топоніми. Але не тільки цим цікавий яхт-клуб. В свій час тут знаходився знаменитий турецький палац. Пізніше він був знищений і залишилися лише залишки турецького фонтану, який періодично реконструюють, і все одно залишається дуже гарною і цікавою місциною. Але час повернутися на Спаський пагорб, який прихистив ще декілька знакових споруд. Ще у 60-ті роки 20-го століття вежа Шухова забезпечувала водою весь центр міста. Але Миколаїв зростав, і споруда вже не могла забезпечити всі потреби. Тому зараз вона лишається символом та окрасою старого центру міста. Це той самий Шухов, який будував і Останкінську телебашню. Тому те, що тут рядом знаходиться і місцева наша телебачення, певна відповідність існує цих нюансів. І на завершення нашої подорожі минулим Миколаєва йдемо на найкрутіший підйом Спаського пагорбу. Шлях на пагорб виявляється не дуже простим. З цієї сторони можна ближче підійти до телевежі та розташованої тут телерадіокомпанії.